До нас приїхали гості, хоча і не здалеку, всього лише з Любичу, який у нас тут дуже недалеко. У нас в гостях, по-перше, директор Любицького будинку культури Тарас Тарасенко. І не просто людина при посаді, а ще й поет, композитор, автор пісень. Також він заслужений діяч естрадного мистецтва України. Добрий вечір. Добрий вечір. І разом з Тарасом Анастасія Саміленко, солістка Любицького будинку культури. Вітаємо. Вітаємо. Як доїхали? Як дорога? Нормальна дорога, нормальна, погода хороша, доїхали швидко. Зараз у вас у Любичі там взагалі краса, певно, що так. Такий бархатний сезон. Любиш хорошу погоду, та й навіть не дуже хорошу, прекрасну в будь-яку пору року. Нам завжди є, що подивитися. Їздять туристи, їздять люди? Дуже багато, слава Богу, у нас ця галузь розвивається, ми живемо туризмом, дай Боже, щоб якомога більше нас їх було, але я вам скажу, що я по вихідних часто працюю там і в суботу, і в неділю, і дуже багато груп туристичних. Я біля ближньої Антонієвої печери, наш будинок культури стоїть, тобто я в вікно спостерігаю. Люди їдуть групи. Подивитись на історичні місця, чи природу, чи за грибами, можливо? Там. І природу, і історичні місця. Історичні місця, мабуть, на першому місці. За грибами також, але за грибами більш на околицях Любича, скажімо. Так, це така лірика, це дуже чудово, бо дійсно Любич дуже красиве місце, бував там. І хто бував, я думаю, що зрозуміють, чому ми почали розмови, власне, на таких ліричних нотах. І розкажіть, у вас в Любичі є будинок культури. Розкажіть, як він живе, що там відбувається? У нас будинок культури заснований в 1959 році. З тих пір він дуже живе активно, колись більше, колись менше, там в старі часи більше було колективу, у нас зараз трішки менше, але ми працюємо кожен день, працюємо над відновленням, скажімо так, над новими напрямками роботи, щоб у наш заклад було цікаво ходити і дітям, і дорослим, і все для того робимо, культурна робота була в нас цікава. У нас дуже багато напрямків роботи. До Анастасії, я думаю, ми звернемось. Що вона скаже з цього приводу? Чим займаєшся у будинку культури і що у вас там є цікавого? Хожу, співаю собі, цікаво. Хожу, співаю собі. Вокальний гурток. Анастасія така скромна дівчинка, вона у нас лауреат багатьох міжнародних і всеукраїнських конкурсів, вона у нас співає. І співає так доволі серйозно. Ми сьогодні ще побачимо. Звичайно. Ми можемо працювати по 3-4 години спокійно. Тобто, я інколи навіть сам дивлюся, як викладач. Я думаю, скільки в людини енергії, да? Скільки вона може віддавати себе своїй улюбленій справі. Скільки населення у Любичі? Десь близько 2000. І скільки людей задіяно у вашій культурній? У нас постійно. Я думаю, що можна, вибачте, показати на екрані вже кадри, як проходить діяльність. Склад у нас постійно змінюється, але постійних десь у нас близько 20 дітей постійних і близько 10-15 дорослих. Бачимо, і хореографія є. Є невеличка хореографія своїми силами, це у нас сценки наші. От наші хлопці. Тобто навіть якась драматургія, вистави невеличко, якісь ставити? Невеличко, так. У нас при в принципі основна форма роботи – це концерти. От ви бачите з онлайн-концерту в Оривки. Це ще про карантин, ми поговоримо трішки пізніше. І в принципі основна форма роботи – це концерти, але ми за ці концерти намагаємося вплести туди все. І хореографії якусь, і якусь драматургії, там, і шматочок якоїсь вистави. Тобто, щоб воно було глядачу цікаво. І коли ти завіса відчиняється, ти бачиш повну залу, особливо в ці часи дуже складні ковідні, да? То дивишся в залу і думаєш, та нам напевно не даремно працює. Тобто культурне життя у Любичі вирує, можна сказати. Скажімо так, воно тримається на... На вас? Не те, що не хочу бити себе в груди, на моєму самодіяльному колективі. Анастасія, він скромніше зараз?
Тобто, якщо б не ця людина, ну, чи можна так сказати, що він є ця людина, стовпом? Наше б життя культурне би зупинилося б. Да, ну прям таке. Ні, просто у нас є дуже багато таких людей, на яких я от можу поклатися. І, до речі, що саме цікаве, що є любичани, котрі там, от вони дівчата навчаються в Києві, в Чернігові, в тому ж самому. Я дзвоню, кажу, там у нас концерт, там коли? То вони приїжджають навіть там з Києва, там відкладають якісь свої справи. У нас одна з солісток дорослих вже, жінок вчора було день народження в неї. Ми часто досить виступаємо з нею. Вона взагалі працює в Чорнобилі. Так. І вона там днів 10 вдома всього в місяці. Вона все ж приїжджає і знаходить час виступати з нами. Мало того, що виступати, ще їздити на виїзні концерти. Тарас, ну, окрім того, що ви займаєте посаду директора будинку культури, ви досить творча людина, і це окрема тема. У вас, я от навіть роздрукував, виписав стільки регалій і лауреат багатьох конкурсів, багатьох там, ну, тут багато фестивалі, грамоти тощо. Я думаю, що перед тим, як ми поговоримо про вас як творчу особистість, я думаю, що треба проілюструвати це власним співом. Ви, до речі, самі пишете пісні, так? Так, і слова, і музику, і аранжування. Тобто у вас в Любичі є такі... Ну так, ми на базі будинку культури в тому числі творча створили студія, маленьку так, студію звукозапису, і зараз в нас буде запускатися проєкт, от буквально на днях, це відеостудія. Ми за допомогою програми «Добре» і «Все добре» нам допомогла закупити техніку. Своїми силами наша громада відремонтувала приміщення будинку культури. Цікава тема. Цікава тема. Повернемось. Давайте поспіваємо вже. Я знаю, давайте, що ви приготували пісні. Ви зараз будете співати вашу пісню. Так, свіженько, до речі, пісні ніде її не співав ще. Тобто це прем'єра, це ексклюзивно, прямо зараз, да, у прямому навіть ефірі. Можу договуватися слова. Всі ваші лайки у трансляції у Фейсбуці, будь ласка, вже починаєте ставити. Ну, треба оцінити, я думаю, творчість нашого гостя. Тарас Тарасенко зараз співатиме у прямому ефірі. Дивляюсь закохані очі, що не бачив уже так давно. Знаєш, ти мені снила щоночі, зачарована, як у кіно. Ми зустрілися так випадково, а розлуки немов не було. І крізь погляд такий заковий, я твоє відчуваю тепло. Зачекай на мене, зачекай, подаруй мені свою любов. Руку ти мою не відпускай, будем разом знов і знов. Зачекай на мене, зачекай, подаруй мені свою любов. Руку ти мою не відпускай, будем разом знов і знов. Серце запаливши вогонь у душі, знов кохання у тобі отзветься, чуєш сумніви всі завжди. Поєднала нас доля з тобою, значить чуєш, так треба було. І крізь погляд, що пахне весною, я твоє відчуваю тепло. Зачекай на мене, зачекай, подаруй мені свою любов. Руку ти мою не відпускай,
будем разом знову і знов. Зачекай на мене, зачекай, подаруй мені свою любов. Руку ти мою не відпускай, будем разом знову і знов. Браво, браво, наживо, в прямому ефірі Тарас Тарасенко. Ми з Анастасією тут ледь сиділи на місці. Я думаю, да, що наступного разу... Танцювати хочеться. Так треба було. Ну так треба. Ну так у наступній пісні будемо танцювати. Так. Можливо. Бо все ж таки в Любецькому палаці культури, люди танцюють і все вміють робити гарно. Так, да, у нас, до речі, дуже, так, дуже цікаво, у нас всі... наші учасники, вони займають якісь такі посади, там он там завхоз, ще, ну, ще що, там завхоз просто, співає? Завхоз співає. Ну, колись колишній мер наш співав, уже покійний. І батюшка співає у нас. Отець, ні, ну, батюшки Іван, вони і так співають, але батюшка співає на сцені, батюшка, ага, співає художню. Ну, звичайно, ми це оговорюємо. Ми це, у нас проводився фестиваль «Київська Русь», і він дуже так активно каже. Треба, коротше, їхати в Любич вже не тільки за природою, за красотами, за історією, а ще й подивитись на ваш унікальний. Звичайно, запрошуємо, приїжджайте. Тарасе, скажіть, будь ласка, от у вас душа співає з дитинства. Коли ви взагалі от відчули, що ви, чи це все життя так було? Музику цікавився з дитинства. У нас тато грає на багатьох музикальних інструментах, і бабуся співала. У нас співоча родина. І так воно прибувалося з дитинства. І от вилилось в те, що ви зараз бачите. Тобто... Ви людина така цілеспрямована, наскільки я знаю. Стараємося, в міру можливостей. Це така, ну дійсно, ми кажемо про можливості. Це дуже актуальна тема у суспільстві. Там, для того, щоб люди... так чи інакше, які мають якісь хвороби, якісь обмежені можливості, щоб вони відчували себе комфортно. Ви можете бути прикладом для таких людей, бо я знаю, що про вас багато, ви і Тарас Мобіль зробили, і співаєте, і все. От розкажіть, як ви, яка ваша мотивація головна? Навіть, знаєте, не задумуюсь навіть на те, чи є я прикладом, чи ні. От вони всі мої вихованці, в мене їх близько, я скажу, майже 40 чоловік, у мене ніхто ніколи не звертає уваги на от мої навади і недоліки. Навіть ніхто не має звертати уваги, мається на увазі, що можливо не так висловився. Ніхто ніколи не загострює на цьому якоїсь не загострює уваги на цьому. Тобто не каже, що тебе можливо пожаліти треба, чи там от тобі ж, мабуть, важко. Там навіть інколи бувають такі смішні історії, там щось складаємо чи робимо таке. Ну, господаче, от там мітність молоток принісі там. А подожди, зараз. Я сам. Ні, ну це чудово, коли така атмосфера, тобто ваші лідерські якості, ви навколо себе згуртували людей. Просто я хотів би, щоб, можливо, ви звернулись до людей, які хочуть себе проявити, але з певних причин іноді не можуть. А це треба, розумієте, це треба жити просто. І життя саме підкаже, що треба робити. Я скажу, що дуже велика заслуга, звичайно, батьків, в тому, що я виріс такий, який я є, і оточення. Оточення мені дуже щастило з друзями, з колегами, і дуже багато від чого залежить. Те, з ким ти спілкуєшся, те, ну, як ти себе ставиш, і те, що ти робиш. І, мабуть, якби не друзі, то ну, відсотків, звичайно, 50/50, мабуть. І талант твій щось вирішує, але оточення теж вирішує. У вас було для кого реалізовуватися? Ну, мабуть, так. Мабуть, було. Ну, і, звичайно, важливе місце в цьому займають ваші вихованці, так? Так, так, звичайно. От, Анастасія, коли теж виникло бажання співати? Як... Років з 4. У моєму родному місті я пішла співати,
Ну, тобто до студії, до будинку культури, куди саме? Звичайний гурток. Гурток. Угу. Спочатку був хор, потім туди-сюди. І почала сольно співати. Мені сподобалося, душа цього проси. Тобто у невеличких таких містечках, селищах є можливості все ж таки для розвитку, так? Так. Ну так, бажано просто хотіти розвиватися і хотіти щось робити. Мені я дуже, знову ж таки, вдячний всім своїм, що вони от, ми можемо створити концерт буквально днів за чотири. У нас, от, до речі, 14 число, День захисника та захисниці України. От, можете запросити. Буде концерт. Запрошуємо, до речі, до Любича. З дотриманням всіх карантинних норм, звичайно, ми будемо робити концерт. І я знаю, що у нас дуже мало часу, але, в принципі, я впевнений в кожному своєму вихованцю. Про що тут казати? Ми зараз можемо створити концерт в ефірі програми «Вечірній Чернігів». Я знаю, що зараз Анастасія теж має пісню, яку заспіває. Що, будемо вже танцювати, певно, що не будемо сидіти на місці. Ну, принаймні, Анастасія так точно. Точно сидять на місці. Що будемо співати? Катя Бойко «Таночки». Танцювати «Таночки» будемо. Тож запрошуємо під наші оплески. Будь ласка, Анастасія Саміленко, солістка Любецького будинку культури, у прямому ефірі програми «Вечірній Чернігів». Люди всі зібралися на вечорниці, всі по парам-парам поставали, польку запальну закружляли. Одягає небо зоряне намисто, а ми гуляємо по-українськи. І ми всі по парам поставали, польку запальну закружляли. Гоп-гоп, гей, з вечора до рання, таночки, таночки, танці до світання. Гоп-гоп, гей, з вечора до рання, таночки, таночки, танці до світання. Вітерець легенько колихає квіти, і до рання гратимуть для нас музики. Всі по парам-парам поставали, польку запальну закружляли. Гоп-гоп, гей, з вечора до рання, таночки, таночки, танці до світання. Гоп-гоп, гей, з вечора до рання, танчки, таночки, танці до світання. Гоп-гоп, гей! Таночки, таночки, танці до світання. Гоп-гоп, гей, з вечора до рання. Таночки, таночки, танці до світання. Гоп-гоп, гей, з вечора до рання. Таночки, таночки, танці до світання. Гоп-гоп, гей, з вечора до рання. Таночки, таночки, танці до світання. Гоп-гоп, гей, з вечора до рання. Таночки, таночки, танці до світання. Гоп-гоп, гей, з вечора до рання. Таночки, таночки, танці до світання. Дякуємо, дякуємо, Анастасії. Ну, бачите, у нас сьогодні в гостях Любецький будинок культури і просто таку запальну енергію до нас, до прямого ефіру принесли. Ну, от ми кажемо про Любич, там, про ваші досягнення, але ж ви не сидите на місці. Я бачу, що серед досягнень там і Карпати, там зірка Карпат, і
там Київська Русь, це зрозуміло. Ну, тобто, якісь інші, Чернігів, ЗБС, зокрема. Ви несете свою творчість вашого колективу? Звичайно. І діти, і дорослі в мене дуже люблять їздити. І не зважаю, незалежно від того, там, чи це якийсь маленький виїзний концерт там, в сусідньому селі чи селищі, чи це, скажімо, там, у Карпати, Зірка Карпат, ми там. У нас, ну, через наших знайомих ми... От в Карпатах як у вас? Дуже добре, я думаю, нас в Карпатах зустріли. Так, дуже довго добиралися, але емоції, що ми там здобули, цього варті, звичайно. Хотілося принести туди чернігівську пісню чернігівського краю. Ну, щоб, і, до речі, ми там і гран-при здобули, так, досить було, досить несподівано, і так навіть, ну, ніхто, до речі, не очікував, але об'явили гран-при премію, думаю, нічого собі, значить, ми все-таки вам варті чогось. Ну, а що, Анастасія, додасть до цього, ну, от, які виїзди маєш на власному рахунку? Дуже багато. Карпати, Чернігів і різні невеличкі села. Славутич. Київської області. Ну, до Києва ще не добралися, звісно. Ну, це поки що. Це поки в планах. В всякому разі, через карантин до Києва не добралися. Це треба уточнювати. Ми б, нас були перед першою хвилею ковіду навіть домовленості, що ми повинні були поїхати і в Польщу, і в Грузію, але ж ковід все розставив по-своєму. Ну, буває таке, це реалії нашого життя. До речі, як карантин позначився на роботі вашого будинку культури? Ви знаєте, перші пару тижнів було дуже складно. І ніхто не розумів, що робити. Взагалі мистецькі заклади розгублені, в принципі, тому що, ну, навіть і в державі нашій так воно заведено, що, ну, мистецький можна, от зараз треба першої необхідності щось там, лікарні, ну, само собою, але ж от мистецькі можуть почекати. Але що нам робити? Нам же треба працювати, і треба, щоб воно якось, для того, щоб культура в селищі, зокрема, жила, її треба постійно підтримувати, якимось чином. Концерти, вечори, якісь заходи зовсім маленькі, там, камерні такі в кімнаті зібралися, навіть про щось поговорили. Теж це треба, щоб воно було. Ну і колективними думками ми вирішили, давайте створимо перший фільм-концерт, оскільки я вмію монтувати, вмію управлятися з камерою, вмію монтувати, знаю, що це таке, з чим його треба їсти, як то кажуть. Ми колективно вирішили, давайте зробимо такий невеличкий фільм-концерт до 9 травня. Тоді ще я святкував, ну і зараз ж так. І, в принципі, у нас досить непогано вийшло, всім сподобалось, і тим, хто приймав участь, і тим, хто дивився. Тобто фільм-концерт – це відеоробота, яку ви потім розпосуджували? Так, відеоробота, ну, тільки вона дещо скорочена, ну, на рамки часу, щоб, ну, тому що двохгодинний концерт дивитися просто, як хтось співає на сцені, це глядачеві. Змонтували, все зробили. Да, до речі, певно, з цього виникла ідея створення відеостудії. Так, да, відеостудії. До речі, ідея створення відеостудії у нас виникла в мене ще раніше, коли ми створювали на швидкоруч фільм-концерт до Дня Конституції України. Після успішного нашого виходу першого фільму-концерту ми зрозуміли, що так же можна працювати. Там фільм-концерт до нового свята, до того. І ми так по нашому перспективному плану йшли, да, до кожного значущого свята ми знімали фільм-концерт. І до Дня Конституції в нас повинен був бути концерт наживо, тобто у будинку культури. Його за ковіду відмінили. Так, але за ковіду у нас буквально за п'ять, і я розумію, що навіть я відзняти так, щоб було все красиво, щоб було все якось, ну, щоб глядачеві було цікаво його дивитися, тому що, ну, перше, на що я звертаю увагу при створенні відеороботи. Є послідовники по відео? Когось будете навчати, чи як буде студія працювати? Ну, в принципі, в нас три напрямки роботи. Перше, це у нас створення YouTube-каналу з новинами і життям селища, тобто будемо висвітлювати різні події. Друге, це у нас допомога нашим молодим тіктокерам. В Любичі є тіктокери? Так, є, а тік-токери. Вже ж. Вон буквально. Так, і що, скільки переглядів? Буває так.
буває. Стою. Ну, як по-різному, як зайде. Мається на увазі, що допомагати створювати контент. Ні, ну треба ж так. Я думаю, це все початок ще. Тобто, це така початок. Певно, ну йдемо. Тому у нас база на сьогоднішній день вже є. Я думаю, що ну, будемо допомагати. Просто якщо вони знімають десь там ну, проти сонця чи якось ще, тобто їм можна підказати, що ага, там ну, не треба робити тобто... так. Факультет тіктоку теж у вас буде. Не факультет тіктоку, скажімо так, факультет, як знімати правильно, як знімати так, щоб можна було, заробити це можна контент. Було дивитися, це було приємно глядачеві, набирати більше переглядів. І плюс ще в нас стартував проєкт буквально вчора. Ми їздили на зйомки вже, ще в нас студія не зовсім зібрана, але вже зйомки у нас почалися. Ми відроджуємо, показуємо роботу наших колективів самодіяльних творчих, нашої громади, не тільки Любецької будинку культури, а й нашої громади. І вчора ми відзнімали наш такий старовинний ансамбль «Червона калина», якому вже 41 рік. Бабусі у нас співають і старовинні пісні, і так, до речі, цікаво. Скажіть, будь ласка, таке питання. От я слухаю, у вас так чудово все працює, такі напрямки роботи перспективні. Це Любич такий унікальний, чи взагалі от в селищах, от, можливо, ви знаєте, по досвіду теж є такий розвиток? Якщо ні, то що порадите? Розвиток, звичайно ж, є, але, ну, в принципі, треба, щоб в голові визривала певна ідея, і треба намагатися її втілювати тими можливостями, які в тебе є на сьогодні. Перші свої відеороботи, якщо стосовно відео, я взагалі робив на всьому своєму. Тобто своя камера, свій комп'ютер, все своє. Тобто, все, ну, тобто, і для того треба тільки бажання і наполегливість. Ну, зараз нам допомогли наші партнери, наша селищна рада. І ми вже будемо розвиватися на наступну сходинку, дай Боже. А там вже побачимо, може, щось іще. Анастасія, подобається те, що відбувається в Любичі? Подобається. Цікаво. Що тут можна додати? Коли знімали кліпи, було спочатку тяжко. Ми не розуміли, що це, як правильно як так. Як стати, куди подивитися. А потім вже, дивитися, а потім вже треба робити. Я теж пам'ятаю, день Конституції, ми знімаємо, кажу так, я не встигаю, я не можу розірватися, я там беру дітей, говорю, так, ти йдеш, знімаєш, Настя, знімаєш туди, ти йдеш, Настя. Ну, добре, це вже така специфіка, мені підказують, що у нас мало часу залишається, ще ж треба поспівати, тому так. Давайте швиденько передамо привіт і запросимо всіх до Любич. Може, запрошуємо. Всім будемо раді. Всім, хто нас бачить, і запрошуємо до нас в Любич в гості на наші заходи і концерти. Нас дуже цікаво. Тарас Тарасенко та Анастасія Саміїленко, місто Любич, селище Любич, як правильно сказати. Місто нехай вже буде, бо це все ж таки велике таке історичне місто. Зараз Тарас Тарасенко заспіває ще одну свою пісню наприкінці, а ми прощаємося з нашими глядачами. Тепло так нестримано і щиро. І коли додому повертаєшся, в мене навіть виростають крила. Боже, знаєш, як мені не хочеться, хоч на мить обійми роз'єднати, а чутки, що поміж нами точаться, краще взагалі про них не знати. Очі закриваю та не засинаю, просто уявляю, ніби поруч ти. Світ перевертаєш, смуток зупиняєш,
посмішку згадаєш, і можна далі йти, можна далі йти. Я люблю, коли не треба зайвих слів, все розкажуть погляд і обійми. Обійняв, неначе від біди закрив, бо сумую просто неймовірно. Знаєш, коли руки опускаються, під вагою днів моїх невдалих, пригадаю, як ти посміхаєшся, от і все, і можна жити далі. Очі закриваю та не засинаю, просто уявляю, ніби поруч ти. Світ перевертаєш, смуток зупиняєш, посмішку згадаєш, і можна далі йти, і можна далі йти. Очі закриваю та не засинаю, просто уявляю, ніби поруч ти. Світ перевертаєш, смуток зупиняєш, посмішку згадаєш, і можна далі йти, можна далі йти.